правилам доброго ремені. Згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого мій міста. Я чекаю на свої гривні, мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі сути, за де свої бетонні сути, а де шахуватись, суханути людям першу, другу сорту. А люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Нічого нікому, ти перший, діля свою кол і більше. Але врешті, а втім, як у мене будів, я б лишила його на людей, на котів. Я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди, такі суди, за де свої бетонні суди, а де шахуватись, суханути людям першу, другу сорту. А люди такі сотнями в тандемі зі своїми підсотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Такие.